Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що близько 22 години 30 хвилин водій 1968 року народження під час роз'їзду із зустрічним автомобілем не врахував дорожню обстановку та різко здійснив маневр праворуч, повороту праворуч, не справився з керуванням, наслідок чого допустив з'їзд у кювет. Наслідок дорожньо-транспортної пригоди в травматологічне відділення Рогатинської центральної районної лікарні госпіталізовані пасажири автомобіля з тілесними ушкодженнями. В реанімаційне відділення Ротинської центральної районної лікарні госпіталізована пасажирка 2009 року народження. Водій тверезий. Вчора поступило 4 людини близько 23.20 на приймальні покої Рогатинської ТРЛ швидкою допомогою. Зі слів постраждалих сталося ДТП, внаслідок машина перекинулася, їхня бус. Найважча була дитина, 10 років, дівчинка, відкрита черепно-мозгова травма. Струс головного мозку, забій головного мозку, далі був хлопчик, 10 років, закрита черепно-мозгова травма, перелом правої ключиці під зміщенням. Також жінка, закрита травма органів грудної клітки, садно правого плеча та передпліччя. Ще одна жінка, відкритий перелом основної фаланги другого пальця правої кисті. Була викликана санавіація, дитину забрали і ті інші люди також поїхали по місцю проживання.